Збройні сили України згортають деякі операції через брак снарядів і скорочення західної допомоги. Про це в інтерв'ю агентства Reuters розповів командувач оперативно-технічного стратегічного, угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, захисники на південно-східному фронті перейшли до оборони на одних ділянках, але намагаються наступати на інших. Водночас деякі військові операції через брак іноземної допомоги відклали. Командувач також зазначив, що й ворожа армія зараз має проблеми з боєприпасами, однак подробиць не розповідав. Проблема є. Боєприпасах, особливо це пострадянського простору, це 122 мм, 152 мм. І сьогодні ці проблеми, вони сьогодні присутні на всіх ділянках фронту. Тих обсягів, які на сьогоднішній день у нас є ця потреба, вона нас повністю не задовільняє. Тому ми безпосередньо робимо перерозподіл сил та засобів. Відповідно, переплановуємо там ті завдання, які ми планували собі зробити більше, на менш, так сказати, об'ємі, тому що треба забезпечувати.